Вітаю! Ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. П'ятий день нема світла у селі Садки Заліщицького району. Про це нам сьогодні повідомила голова села Марія Драган. За її словами, впало 3 електроопори. Жінка каже, 25 листопада зверталась в Заліщицький РЕМ. На сьогодні світла ще не відновили. Начальник Заліщицького РЕМу Василь Гнатяк повідомив, що на даний момент ведуться ремонтні роботи. Це відео сьогодні нам надіслала жителька села Садки Оксана Пунда. Один з електроступів пав на будинок, що на вулиці Івана Франка. От, торкаюсь рукою. Ситуацію телефоном прокоментувала голова Садківської сільської ради Марія Драган. Сьогодні п'ятий день немає світла. Інформація подана, заявка ще у суботу в Заліщицький РЕМ. Інформація подана до голови адміністрації. Рушень немає ніяких. Обіцяють дня на день, кажуть, що немає чим. Особисто зверталися люди, наш фельдшер сільський особисто був на прийомі вчора у головного інженера РЕСу. Казав, що не знати, коли будуть, бо тому що вони не мають техніки і чекають на трактор, який би зробив, щоб закопати стовпа. Два лежить, а дроти обірвані на 5 лініях пообривані. Ті, що впали, то само собою пообривані провода, а ще в окремих місцях пообривані, крім цих двох стовбів, ще у 3 місцях. Начальник Заліщицького РЕМу Василь Гнатяк телефоном нам повідомив, що не могли розпочати ремонтні роботи, бо чекали на спецтехніку з обласного центру. Роботи ведуться, розумієте? Вчора за вчорашній день провелося так далі. Відключилася високовольтна лінія, ліквідували пошкодження там. Пробували її включати, не включається, розумієте? Друге місце пошкодження. Просто зайняло час трошки, да? У бригади було кілька ліній там було. В мене було вчора створено 4 бригади, да? Максимально залучений персонал. І потім далі включали ту лінію, пошкодження далі. Просто вже в обхід в нічний час вони не робили. Зараз робиться обхід і буде так само ту лінію відновляти. І поряд є в селі там 4 опори по 0,4 кВт. По низькій стороні, тобто, розумієте, зараз техніка з Тернополя йде, йдуть опори, і зараз будуть то відновлювати. А лінію ми подамо, тобто там на одній підстанції поки ще не буде. А зараз буквально, я не знаю, там за годину, за дві, подано буде повністю лінія на село. А до кінця дня ми всі роботи завершимо. Годину тому ми зателефонували в Тернопільобленерго. За коментарем прес-секретар Наталія Лисак нам повідомила, що нададуть коментар після обіду. Зазначу, сьогодні о 7:30 оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів повідомив, що знеструмлених населених пунктів немає. 14-річний хлопець, якого вчора о 17:30 годину на проспекті Степана Бандери у Тернополі на пішохідному переході збив водій легковика «Сузуки», зараз при свідомості у відділенні інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Стан травмованого стабільний. Про це нам о 7:30 ранку повідомила черговий лікар відділення Людмила Дзюбановська. Зараз там працює наша знімальна група. Батько хлопчика відмовився коментувати, дозволив про стан сина повідомити лікуючого лікаря. Щодо обставин аварії з'ясовують, повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басилига. За її словами, водій автівки був тверезий. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулося чергове засідання справи за позовом тернополянки Юлії Мамчак про скасування декларації на початок будівельних робіт у котельні за адресою вулиця Київська, 3С. Суд розглянув клопотання позивача та відмовив у його задоволенні. Підставами було те, що в містобудівних умовах і обмеженнях, які видавали для цього об'єкту, не був врахований дім, новобудова, який дуже близько, біля 30 метрів, розміщений від котельні. Оскільки в містобудівних умовах ані котельні, ані дому ці об'єкти не вказані, в нас була підстава показувати, що документи зроблені неправдиво і неправильно. Зараз ми ознайомимося з документами і будемо шукати нові підстави для того, щоб оскаржувати документ про готовність об'єкта. Крім того, хочу зазначити, що ми пропонували, оскільки нам не вірили ні представники міської ради, ані Тернопільтеплокомуненерго, виїзне засідання. Проте нам його не задовольнили. Ну що ж, будемо тут доводити в суді, що документи реально підробні і ним стоїть.
За словами представника позивача Валерія Мужа, якщо суд першої інстанції не задовольнить вимогу, звертатимуться до апеляційного та до Європейського суду. Документальну стрічку «Живі ін Лівін» українського режисера Сергія Буковського покажуть сьогодні о 18-й годині в Українському домі «Перемога». За словами координатора проєкту в Тернополі Василя Капустинського, сюжет фільму розповідає про Голодомор в Україні 1932-33 років. Показ відбудеться в рамках кіномарафону «Нескорених націй». Це серія показів фільмів про боротьбу націй за свою незалежність, для інформування молоді про різні виміри гібридної війни та можливості протидії. Про це нам повідомив координатор проєкту в Тернополі Василь Капустинський. На показі перебуватимуть наші кореспонденти. Сюжет дивіться в новинах о 20:40 та на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне Радіо». Ця інформація завершує наш випуск. Більше новин дивіться уже о 17-й годині. Та слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне Радіо». З вами була Марія Котенко. На все добре.